Кадровий офіцер Роман Гончарук бере участь у антитерористичній операції з 2014 року. Раз на три місяці приїздить до Вінниці, де на нього чекають шестирічна донечка та дружина. Родина власного помешкання не має, живе в орендованому. На свої квадратні метри Гончаруки кошти відкладають давно. Вони одні з перших зібрали необхідний пакет документів та подали заявку на участь у програмі «Доступне житло». Ми прийшли проконсультуватися, які в них є програми. Не сказали, що будуть внесені зміни, де ми зможемо взяти участь у програмі «Доступне житло». З того часу ми моніторили інтернет, офіційну сторінку управління. Я подавав форму 43, витяг про перебування на черзі та поліпшення, потребую такі, що потребую поліпшення житлових умов, довідку про місце реєстрації на всіх членів сім'ї, довідку про доходи і витяги з держмайна про те, що в нас не перебуває, немає власного житла. Програма «Доступне житло» передбачає співфінансування держави і громадянина. Для учасників АТО – 50 на 50. Українці, які потребують покращення житлових умов, сплатять 70%. Решту коштів перерахує Державний молодіжний фонд. На це уряд виділив 30 мільйонів гривень. Ще додатково очікується перерозподіл в розмірі до кінця року близько 9 мільйонів гривень на цю програму. Старт програми більш розгорнутий планується на наступний рік, так як Держмолоджитлом подано бюджетний запит на суму 1 мільярд гривень. Квартири можна придбати лише в новобудові. Компанії подають заявку до міжвідомчої комісії, яка здійснює перевірку документів. Поки у Вінниці узгодили лише одного забудовника. Забудовником було заявлено попередньо на участь в програмі 5 квартир. Відповідно, в залежності від фінансування і в залежності від кількості бажаючих, ця цифра може бути збільшена. Будинок знаходиться в районі Тяжилова по вулиці Степана Тимошенка, 13. Попередньо його здадуть в експлуатацію до кінця поточного року. Родина Гончаруків планувала придбати квартиру саме в цьому домі. З дружиною приїжджали, дивилися, подобається місце розташування. Це влаштовує. Стартувала програма «Доступне житло» 28 листопада. За 5 робочих днів у Вінниці консультації отримали більше 60 громадян. 23 вже подали пакети документів для участі у програмі. Кошти від держави надійдуть на особистий рахунок учасника програми в день оформлення договору купівлі житла. Оля Ціпсанова, Андрій Солима, ТНВ.